Наприкінці минулої доби у районі проведення АТО обстановка залишалася напруженою, проте повністю контрольованою українською армією. Як і в день після 18-ї години, противник продовжив активні обстріли наших позицій вздовж усієї лінії розмежування на Донецькому напрямку. Так ввечері бойовики декілька годин били з гранатометів, великокаліберних кулеметів по укріпленнях сил АТО біля Авдіївки, шахти Бутівка, Новоселівки 2, Троїцького та Майорська. Декілька разів ворог застосовував стрілецьку зброю на підступах до Пісків і Кам'янки. На Приморському напрямку гарячою точкою залишаються околиці Мар'янки. Тут ввечері бойовики знову відкрили вогонь по укріпленнях сил АТО, використовуючи цього разу міномети калібру 82 мм, протитанкові гранатомети, стрілецьку зброю. Українські захисники симетрично відповідали ворогу. Крім того, наприкінці доби проросійські найманці із 120-мм мінометів били по опорних пунктах української армії біля Гнутового, а з 82-мм на підступах до Лебединського. На Луганському напрямку обстрілів було найменше, проте біля Новоолександрівки бойовики застосовували міномети калібру 82 мм та озброєння БМП, а під вогонь стрілецької зброї ворога потрапили наші позиції біля Кримського і Попасної. Загалом, за минулу добу, незаконні збройні формування 44 рази порушили перемир'я. Сили АТО 38 разів відповідали ворогу, використовуючи весь спектр піхотного озброєння. На жаль, внаслідок бойових дій двоє захисників України загинули, четверо зазнали поранень. Висловлюємо щире співчуття рідним та близьким військовослужбовців, які віддали життя за Україну. За інформацією Головного управління розвідки, командування російських окупаційних військ продовжує здійснювати заходи, спрямовані на посилення контррозвідувального режиму на окупованій території щодо виявлення серед місцевих жителів осіб, нелояльних до окупаційної влади. Зокрема, у населених пунктах збільшилась кількість мобільних патрулів із числа представників так званої поліції та МДБ ДНР, які проводять перевірку автотранспорту та пасажирів. Відмічається, що під час перевірки громадян їх мобільні телефони фіксуються, а IMEI-коди звіряються з базою даних, до якої патрулі мають оперативний доступ. З метою приховування небойових втрат від комісії 8-ї армії Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації, яка зараз працює у так званому 1-му і 2-му армійських корпусах, ватажки направляють поранених та тіла загиблих військовослужбовців до цивільних лікарень без документів та знаків розрізнення. Такі заходи вживаються з метою унеможливлення їх ідентифікації та уникнення відповідальності і виплати коштів їх родинам.